Котики. Надія Кир'ян. Одного разу сіренький пухнастий котик покохав сусідську кицьку. Та й хто б її не покохав? Струнка, чорно-біла, з рудими плямочками, зеленоока, з маленькими вушками і гарненьким ротиком. Не кицька, а справжня красуня. Котик той був дуже вчений, читав багато книжок і з них довідався, що для коханої потрібно співати пісень під гітару і дарувати квіти. Гітари він не мав, але не журився, адже вмів так голосно співати, що будь-яка гітара позаздрила б. От із квітами було гірше. І треба ж було котикові зустріти кицьку на початку березня, коли ще довкола сніг лежав, і ніде не було жодної квітки. 3 доби Мурчик думав, що йому робити. Врешті вирішив, що щаслива пригода допоможе йому, і почав ходити по гілках різних дерев, наспівуючи. Дубе, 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 скубни мене за чуба, дай квіточку зоряницю, щоб привітати кицю. Але могутній дуб міцно спав і не почув його прохання. Тоді котик звернувся до ялинки. Ялиночко, ялинко, я дам тобі сніжинку, ще й снігову спідницю. Дай квіточку для киці. Тільки ялинка не могла зацвісти і лише стомлено мовчала. Отак ходив, ходив Мурчик і нарешті заліз на вербу, ступаючи обережно по її гілочках і наспівуючи. Ой, вербичко, сестричко, вродливе твоє личко, дай квіточку маленьку, таку, як я, сіреньку, пухку, як паляниця, щоб привітати кицю. І так він розчулив вербичку, що сталося диво. Де тільки не ступне котик лапкою, там з'являється щось маленьке, сіреньке, пухнастеньке. Квіточка не квіточка, гілочка не гілочка, бруничка не бруничка, але щось живе і дуже-дуже симпатичне. Зрадів котик, заспівав на весь голос і поніс своїй киці дарунок. Відтоді люди щороку дарують одне одному пухнасті вербові гілочки і називають їх лагідно котики.